Зважаючи на допущені армійським та дивізійним командуванням союзних перерахунків в управлінні військами, наприклад, 44-та дивізія чисельністю майже 17 тисяч осіб опинилась в оточенні та була розгромлена. Тільки 1-7 січня 1940 року вона втратила 34% особового складу, тобто 4756 осіб, зокрема 1000 убитих, 1400 поранених, 80 обморожених, 2000 зниклих безвісти. Більшість із цих останніх, очевидно, потрапили в полон. Загалом радянські війська 44-та та 163-та, 155-та під Суромусалмі втратили 23 тисячі чоловіків, а тим часом як фінські втрати були 800 осіб.